Дякую, осени. Я дякую за чари і красу, за теплі кольори, що душу гріють, за радість, що осетеньку несу, і павутинки, що кругом біліють, за дивну тишу, сині небеса, і шурхіт листя в мене під ногами, за дивовижні вічні чудеса і розваїття кольорної гами. Усе в осіннім золоті стоїть, земля затихла у чеканні дива. Під сонцем листя сяє і блищить, пора осіння гарна і мінлива. То квітами усміхається до нас, а то туманом сивим землю вкриє. То скропить сірим дощиком не раз, то синєву небесну враз відкриє. І сонце промінці свої сипне, а клен під ноги листя розкидає. Краса осіння радує мене, осіння туга серце розриває.